Вітаю всіх, хто зараз з нами. В ефірі новини. В студії працює ведуча Ірина Терлюк. Щойно у приміщенні Тернопільської обласної ради, що на вулиці Грушевського, 8, завершили відкриття проєкту Міністерства юстиції «Open Space» – відкритий простір. Це новий формат роботи органів реєстрації актів цивільного стану. Зараз на цих фото ви бачите приміщення «Open Space». За словами начальника обласного управління юстиції Едуарда Кольцова, раніше відділи реєстрації актів цивільного стану були закритими, а зараз працюватимуть без черг і часових затрат. Жителі обласного центру та Тернопільського району зможуть швидше отримати 14 реєстраційних послуг. Зокрема, зареєструвати народження дитини, зареєструвати та розірвати шлюб, подати заяву на зміну імені та за потреби отримати всі необхідні документи щодо проведених реєстраційних дій. Як повідомив Едуард Кольцов, сплатити послуги можливо буде через термінал, не потрібно буде шукати банківське відділення. Це 26-й Open Space в Україні. На його відкриття приїхала перший заступник міністра юстиції України Олена Сукманова, зазначив Едуард Кольцов. Звідти повертаються наші кореспонденти. Більше дивіться у наступному випуску новин о 17-й годині. Водій автомобіля «Опель Віваро» вчора ввечері близько 21 години збив чоловіка, який вийшов на дорогу, щоб сфотографувати наслідки ДТП, в яке ж потрапив. Аварія сталася на перехресті вулиць Текстильна Морозенка у Тернополі. За попередніми даними, водій «Опеля» був тверезий, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, кермувальник помітив чоловіка в останній момент і уникнути зіткнення не встиг. Зазначу, чоловік, на якого наїхали, мешканець Тернополя 1961 року народження. Його госпіталізували до університетської лікарні із політравмою, закритою травмою живота, грудної клітки, струсом головного мозку, забійною раною лобної ділянки голови, переломом правого плеча та передпліччя, повідомив оперативний черговий управління цивільного захисту населення облдержадміністрації Євген Іськів. За його словами, травмований помер у медичному закладі. І, як сказав нам речник Нацполіції області Сергій Крета, зараз триває слідство. У тернопільському дитсадку номер 3 дошкільнята виробляють медово-імбирне печиво. У садку 124 дитини готують пряники із 25 кілограм тіста. Має вийти близько 400 штук. Пряники передадуть волонтерам акції «Миколай про тебе не забуде». Згодом випічку роздадуть дітям із малозабезпечених сімей та дітям-сиротам. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Все, хто не має із дітей батьків, то все ми робимо готувати тим дітей. Бо вони ще маленькі, то от вони не можуть. І ми придумали зробити їм печення. Діткам роздали тісто. Приблизно на кожну дитинку припадає по 150 грам. Дітки роблять не по одному печиво, вони в захваті, і тому роблять по 3-4 печива. Цим ми виховуємо не лише дрібну моторику, а перш за все це любов і повагу до оточуючих, бажання допомагати іншим діткам. Зазначу, акція «Миколай про тебе не забуде» стартувала 22 листопада. Волонтери розпочали збір коштів, іграшок, канцелярського приладдя та засобів особистої гігієни для подарунків дітям. У закладах громадського харчування, магазинах і торгових центрах розмістили скриньки для пожертв коштів, за які закуплять необхідні речі до пакунків від Святого Миколая. Подарунки 18 грудня отримує близько 2000 дітей. Організовує таку акцію 14-й рік поспіль у Тернополі Тернопільсько-Зборівська архієпархія Української греко-католицької церкви. За словами голови комісії у справах молоді архієпархії Ореста Павлійського, до акції можуть долучитися також сім'ї, які хочуть особисто вручити подарунки дітям. 24 листопада 70 волонтерів акції «Миколай про тебе не забуде» упакували 4 тисячі пряників. Їх продають по 25-30 гривень щосуботи у тернопільських церквах, повідомила координатор акції Ірина Середюк.
І вже за півгодини у Тернопільській школі номер 24 розпочнеться фінал спортивно-патріотичного фестивалю «Ігри патріотів». Участь візьмуть 8 команд третьокласників тернопільських шкіл. Це переможці і ті, хто здобули другі місця у зональних змаганнях, повідомила директор Тернопільського міського центру фізичного здоров'я населення Галина Федорович. Зональні змагання серед 20 команд третьокласників відбувалися впродовж минулого тижня у 4 школах Тернополя. Зазначу, фестиваль «Ігри патріотів» започаткували 4 роки тому. Він складається із 3 частин – презентація команди, спортивні змагання та вікторина на патріотично-історичну тему, повідомила організатор Галина Федорович. Більше о 17-й годині. І на завершення про погоду. Протягом дня на Тернопільщині синоптики прогнозують хмарну погоду з проясненням. Опадів не очікують, на дорогах спостерігатиметься ожеледиця. Температура повітря протягом дня від мінус 1 до плюс 4 градусів. Про це повідомила синоптик обласного гідрометеоцентру Оксана Озимків. Гарного настрою за будь-якої погоди бажає вам канал ТТБ. Залишайтеся разом з нами. Наші новини також переглядайте на сторінці у Фейсбук «Новини ТТБ обласне радіо». І нагадую, що наступний інформаційний випуск о 17-й годині.